шановне українство, ми розпочинаємо нашу другу спільну відкриту нараду і обговорюємо далі програму деокупації. Так сталося, що за ці останні два тижні, коли ми з вами бачились і почали цей процес, виявилося, що до нас долучаються і долучаються інші люди. І у нас є така пропозиція. Ми будемо робити спільну дію. Ми не будемо за когось щось придумувати чи робити самі. Тому ми дуже чекаємо, що кожен з вас надасть свої пропозиції. Можливо, ми щось тут забули. Можливо, ми не так щось поставили. А коли ми це будемо робити спільно, то це буде наш спільний проєкт. Ми ж не при радянській владі. Так, щоб до нового, під Новий рік, під ялинку, чи до там п'ятилітку за два роки, нам цього не потрібно. Ми розбудовуємо свою Україну. І ми розбудовуємо її так, як ми її бачимо. І ми не можемо допустити того, щоб хтось за когось щось робив. Щоб до нас приїхали люди, приїжджі там, чи гастробайтери політичні, і почали це робити. Ми це будемо робити самі. І ми будемо і робити, і навчатись паралельно. Як ми вже і відповідали в наших хроніках, тому ми сьогодні починаємо наше друге спільне засідання робочої групи. Ми вирішили сьогодні не збиратись великою групою, а працюємо в ефірі. Ми зробили телеміст. У нас зараз на зв'язку Любов Кравчук. Доброго дня, пані Люба. Доброго дня, студія, доброго дня нашим глядачам, доброго дня, пане Іване. Пані Люба зараз в Рівному, і на майбутнє ми плануємо, що наші технології, IT-технології, дозволяють багато регіонів включати програму, і ми будемо саме таким чином робити. Ну, до речі, такий підхід нам допомагає зекономити кошти, заощадити час. Для цього не потрібно їхати в Київ. У нас вже є сучасні технології. І я ще трошки на прохання наших, ну, моїх колег, я скажу. У нас в Україні вже давно є сучасні технології, які нам дозволять вести електронне урядування, які нам дозволять заощадити багато робочих місць. Ми зможемо скоротити чиновничий апарат. І ми будемо показувати приклад, і самі станемо прикладом, як за допомогою сучасних технологій, як за допомогою телемостів, месенджерів і інших средств комунікації, які у нас засобів є, ми будемо проводити наші засідання. І для цього не треба там на чомусь одному сконцентрувати свою увагу. Ось є така програма, вона панацея. Ні. Будь-який месенджер, який є. Може людина долучитись по телефонному чи будь-якому зв'язку? Будь ласка, ми будемо долучати і будемо включати наше обговорення. А завдяки цьому ми будемо насправді економити і час, і заощаджувати кошти тих, хто мав би сюди приїхати. Для цього достатньо там гарного інтернету з вашого боку, от як зробила пані Любов Українчук, є офіс, є мобільний телефон чи комп'ютер, вімкнули, і ми вже знаходимося на прямому зв'язку. Ну, а зараз переходимо до обговорення. Ну, якщо не буде заперечень, перший імпульс у нас був по програмі деокупації України від пана Дениса. Тому я передаю мікрофон пану Денису, ну і при спілкуванні, хто буде, у кого буде прохання там висловитись, піднімайте руку, передаємо мікрофон і так по колу. Дякую. Ну, доброго дня, Україна. Значить, дивіться, за останні два тижні до нас надійшли пропозиції, фактично є відозміна в цій програмі, яка була направлена, розроблена спецпідрозділом «Сонечко» спочатку, у нас було прийнято рішення про те, що трохи зміниться преамбула, потім поміняються місцями розділи, і зараз от останні пропозиції, які до нас надійшли, вони полягають в наступному, щоб перший розділ в програмі деокупації України був пов'язаний з ідеологією, називався ідеологічний, другий розділ – це
політичний, третій військовий і четвертий економічний. Власне, на електронну пошту до нас постійно надходять пропозиції, і одна з таких пропозицій – додати до переліку цих розділів ще правовий, тобто все те, що ми бачимо, необхідність змін, які в правовій структурі. Ну і від себе я хочу додати також, що я не ставлю перед собою зараз задачу на якусь там нав'язати як розробник якусь свою ідею. Моє завдання дійсно для того зробити все для того, щоб більше людей залучалося до цього процесу. Адже чим більше людей залучиться до цього процесу, тим більше вони зможуть віддати часточку себе. А коли вони віддадуть часточку себе, тоді вони зможуть захищати цю програму кожен на своєму рівні. Тому я також звертаюся до всієї України з ініціативою розпочати і активізувати діалог. Ну і тепер готовий вислухати інших присутніх на цьому зібранні. Будь ласка, у кого які питання щодо змін або бачення, або пропозицій. Є маленька об'ява. Я хочу нагадати, що у нас зараз і на наших сторінках, і на сторінці каналу IUA-TV йде прямий стрім. І є хроніка. І в цю хроніку можна задавати питання. У нас, крім нас, ще присутня наша колега Вікторія Гусєва, і вона зараз буде відповідати від ім'я каналу на ваші запитання, а також буде оголошувати ці запитання у нас в студії. Дякую. Добрий день, товариство. Дозвольте представитись. Павло Дзямко звати, громадське об'єднання «Руна». Я перед тим, як ми продовжимо наше обговорення, як ми тут попередньо говорили, хотів би поставити питання про кінцева мета цього документа, на яку аудиторію він зорієнтований, та його обсяг. Тобто є дуже багато пропозицій, і щоб це був не складний документ, ми його для юристів, наприклад, пропонуємо, чи на більш широкий загал. Тобто, щоб от враховуючи ці питання, враховуючи аудиторію, щоб ми і його наповняли. У мене така пропозиція. Щоб в першу чергу на ці питання були відповіді. Ну, я вискажу свою думку. Дивіться, якщо, перше питання, чи потрібно деталізувати, і якщо деталізувати, то наскільки деталізувати? Я хочу сказати, що на мій погляд, все-таки деталізувати хоча б так середньо необхідно. Чому? Тому що якщо не буде деталей, то тоді ця програма буде такою самою, як і писали всі програми 26 років, всі політики, тобто за все добре і проти всього поганого. Тобто якщо ми приберемо тут деталі, то вийде, що дійсно ми там за україноцентризм, за все хороше і проти всього поганого. Тому деталізувати потрібно, і саме деталі, вони зроблять оцей злам в розумі кожної людини і дозволять сказати, що да, оце моє, тому що я тут побачив трохи того, про що саме я думаю. А по-друге, стосовно того, чи потрібні, може, якісь інші документи, отут я хочу сказати, що нашою робочою групою проводиться робота по створенню маніфесту. От і якраз в цьому маніфесті буде розписано загальні напрямки руху, в дусі україноцентризму, і вони дадуть відповідь на те, навіщо нам ця програма, для чого і які наслідки будуть після прийняття цієї програми. Ну а тепер хто? Дякую. Олег Петруха, громадська організація «Від кількості до якості». В продовження того, що казав Денис, що надходили листи на електронну пошту, наша громадська організація направила свою пропозицію по правовому напрямку для окупації України. Я зачитаю. Правове поле України є окупованим антинародними законами та іншими нормативно-правовими актами, включаючи деякі розділи Конституції, які захищають владу від народу. Від імені організації пропоную додати до програми напрямок для окупації України з метою встановлення верховенства права в країні. Він складається з наступних пунктів. Перший – проведення справжньої, а не фасадної правової реформи, включаючи усі її складові – парламентську, адміністративну, судову, реформу місцевого самоврядування шляхом прийняття нової народної конституції. Другий – скасування бюрократичної,
економічно необоснованої судової реформи, яка унеможливлює доступ простих громадян до правосуддя. Третє. Скасування недоторканності суддів. Впровадження судочинства судами присяжних в усіх справах, крім імпічменту. Судді повинні вирішувати, підписувати рішення те, яке приймуть рішення присяжні. Бути арбітрами у справах. Четверте. Утвердження та здійснення всіх форм прямої демократії в Україні, в тому числі всеукраїнських та місцевих референдумів і виборів. П'яте. Судова влада повинна бути незалежною і належати лише єдиному Верховному суду і тим нижчим судам, які створять парламент. А судді повинні залишатися на своїх посадах, доки поводяться бездоганно. Не все. Саме бездоганно. Тобто, ваша честь, якщо перейшла дорогу на червоне світло, то це вже не бездоганно. І це вже можна йому пред'явити, як зняття з посади, наприклад, або якесь дисциплінарне взискання. Достатньо слова бездоганно, і під це вже підпадає будь-що. Тобто, ваша честь. Якщо ви бездоганні, то ви ваша честь. Якщо ні, то вже інший суддя буде вашою честю. Добрий день, дорогі друзі. Руслан Добровольський, Департамент охорони здоров'я. Питання в чому? Питання в тому, що дійсно ми зараз говоримо про демократію, але це означає демос народ, кратос влада. Коли ми говоримо про демократію, народ повинен не тільки відчувати, не тільки знати про владу, він повинен її усвідомлювати, повинен нею користуватися, мати важелі дійсно, щоб її реалізувати. На даний час, на жаль, нас народ має досить, вірніше, практично немає знань справа, він не користується своїми, навіть конституційними правами, які є зараз, і тому у нас поки народ буде з рабською свідомістю, то в нас про демократію говорити не буде. І скільки, яку би ми йому конституцію чи закони гарні не пропонували, поки він буде залишатися з рабською свідомістю, доти він такий буде. На жаль, я казав, що я сфер медицини, на жаль, фактично 95% людей з вищою освітою, які працюють в сфері охорони здоров'я, мають таку саму рабську психологію. Не буду говорити про інші сфери, але поки ми не поламаємо навіть освітній процес, поки в школі не будуть вчити, вчителі ж теж діти тої системи. У нас вчителі мають рабську психологію, вони прививають її учням, і ті ж самі раби виростають. Тому починається здорове суспільство з садочка, з батьків, з школи, і далі треба буде будувати його далі. Ну, дивіться, я прихильник демократії, як, мабуть, і всі тут присутні, але я вважаю, що прийняття Конституції референдумом – це утопія. Тому що не може кожен бути спеціалістом справа і що виносити на референдум, кожну статтю. Я не проти, я ж кажу, демократії. Але може написати чи сформулювати це не так, що створити якусь асамблею, знову ж таки, яка розробить, а потім тоді вже голосувати. Тому що, якщо дати народу право на референдум, я просто навіть не уявляю, що це. А стосовно, ви кажете, ідеології, тут абсолютно згоден. І саме тому я погодився на те, щоб ідеологічний напрямок був першим. Тут у нас є шостим пунктом відтворення забутих славетних сторінок історії, створення нового пантеону національних героїв, скерованого на виховання нації переможців. От це якраз і є один з пунктів, який змінить оцю психологію раба на психологію переможця. І ще от я хотів би вам сказати такий приклад, що давня Римська імперія, вона була за сучасними мірками, там було менше освітніх закладів, там було менше вищих навчальних закладів, але там люди себе відчували громадянами. Чому?
тому що вони отримували реальне право впливати на державу. От якщо ми в цій програмі започаткуємо хоча б один пункт, де ми зможемо вплинути на державу, от цим пунктом буде починати рости свідомість, тому що нас змушують постійно відчувати себе рабами. Я ж кажу, в дитячому садочку дай хабар, ти ніхто, ти просто людина, яка віддасть кишеню свої гроші комусь. В школі те саме, в університеті те саме, а потім тобі кажуть, ще йди в армію, і ти замислюєшся, а заради чого йти в армію? Щоб мене і там ще зробили рабом, змусили копати оці траншеї, і тому у нас от така ситуація. Тому згоден абсолютно, і знову ж таки, один з пунктів в цій програмі, як просто, знову ж таки, як розробник, я вам хочу сказати, да, що використовуючи, от сьомий пункт, використовуючи досвід прибалтійських країн та Швейцарії, створити систему електронної демократії з максимальною прозорістю роботи всіх державних установ. І отут, на мою думку, я хотів би додати ще, в першому варіанті тут було, ну, у мене така пропозиція, щоб створити не тільки електронну систему, ну, врядування, а й можливість кожному громадянину висловити, сидячи у себе вдома, свою недовіру дій до влади. І як, тобто, кожна людина, маючи комп'ютер, заходить в свій, ну будемо казати, електронний кабінет, і вона має право поставити незадовільну оцінку діям влади. І якщо таких оцінок, наприклад, по цілій країні набирається 10 мільйонів голосів, то тоді це, ну, наприклад, знову ж таки, наприклад, на тиждень блокує роботу державних установ. Тобто це буде перший сигнал, щоб не створювати майданів, не створювати революцій, не було кровопролиття, але це перший сигнал, що влада дійсно вже перейшла червону межу. І от цього влада, кожна влада буде боятися. Механізми, я думаю, нехай напрацьовують айтішники, але якась от така ідея, вона б якраз дала змогу людині відчути себе громадянином. Деякі уточнення хочу по електронних системах сказати вам, що дійсно ми можемо провести, і це може бути перша започаткована така система у нас. До речі, ці системи вже є в країні, і вони і пройшли і атестацію, вони мають на державному рівні використовуватися, яка би за допомогою там електронних ключів чи підтвердження там. Зараз відпрацьовується і Mobile ID, і Bank ID, і електронного цифрового ключа. Ми можемо зробити такий референдум дуже швидко і зробити за допомогою інформаційних технологій. І от тут саме можна долучити будь-яку міжнародну компанію для того, щоб у нас не було сперечань, яка може надати атестат для цієї самої системи, яка буде використовуватися. Це по-перше. По-друге, для блокування і прийняття рішень в Сполучених Штатах є цифра 100 тисяч. Тоді розглядається. Для блокування досить і 10%. Але для того, щоб ми блокували навіть 10%, нам треба перелічити всіх нас. Скільки нас знаходиться. Чому влада до цього часу це не робить? І от це один з головних наших пунктів. Проведення аудиту у всіх сферах. Починаючи з кількості громадян, з себе, з населення, того, яке залишилося тут. Не тільки тих, які числяться, а ті, які 100% фактично є. І тут у нас цифри будуть дуже такі цікаві, бо це цифри будуть на рівні 26-27 мільйонів, а може бути і гірше, і менше. І от тут ми можемо, тоді набираючи той чи інший порог питання, а ми розуміємо, що долучити 100% суспільства ми не зможемо, і ні в якій країні це математично, чисто фізично цього не робиться, то ми можемо сказати так, взяти приклад тих же самих країн, там не 100% голосують, і тоді і прийняття Конституції не буде таким жахливим. Чому? Тому що будуть відкриті форуми, будуть відкрити по напрямках там відбиратись від цієї оце питання, а питання будуть зводитись до того, чи можна вдосконалити цей пункт, якщо вдосконалимо, на що він вплине. І от тоді Конституційна комісія, чи там Конституційна рада, яка буде зроблена, чи як це буде назватись, має мати назву цей орган, а це не має для мене там, головне, що він буде робити для мене, а не назва його. Комусь цікава назва, хай одна з неї ви думаєте. Я думаю над його завданням. А завдання буде одно.
зробити так, щоб це було логічно в першу чергу і доцільно для зміни нашої країни. І ось тут треба казати ні за ті економічні кроки, які, ну, якщо ми розглядаємо по економіці, ні ті кроки, які першочергові, так, вони повинні бути, а ще й на майбутнє, як змінити підхід до економіки. Для того, щоб до нас, от ми сьогодні спілкувалися якраз на тему, а чи зможе, чи захоче повертатись ті, хто уїхав з України, але боліє українством і живе там і хоче допомагати нам. Так от головна допомога, допомога в першу чергу нематеріальна, допомога повинна бути фахова, що нам, як краще зробити і що краще не робити, що робили інші країни, і вони вже мають цей досвід, вони дивилися, як це йде погано, і що не приживеться для українства. От така допомога нам потрібна. І ми, я думаю, вже кажучи від імені каналу, ми це питання будемо піднімати, для того, щоб ми розуміли, як краще не робити, і що краще не робити, що для нас чужинне, що не приживеться ніколи в нас. Оце таке головна риса. А ті всі електронні засоби, вони вже є. Головне визначитись запобіжники, щоб вони не були споплюжені і не були використані під когось, як той референдум, який проводив Медведчук. І коли я спілкуюсь там з професурою, вони зразу згадують референдум Медведчука. Я кажу, слухайте, ви тут зі своїми референдумами трошки обережніше, бо ми вже бачили, говорю, давайте зробимо таким чином і побудуємо багаторівневу систему для відпрацювання тих запитань, тих пропозицій, щоб до той групи, яка буде займатися, не доходив вал, не вал раді вала, а доходив зміст. І от уже по змісту будемо приймати рішення. Але це все можна зробити в дуже стислий термін. Дякую. Мене звати Світлана Процишак, я медіа-юрист, і я хотіла би Денису подякувати за цю програму. Денис, програма дійсно цікава, бачу, дуже змістовна, але ось тут ви пишете. Кожному громадянину створити умови для чесного та справедливого матеріального збагачення. І наступне. Кожному громадянину створити умови для культурного та духовного розвитку. Створити умови для культурного і духовного розвитку. А у вас же ж немає ще одного напрямку, який, на мою думку, стосується всіх оцих чотирьох напрямків. То, що я пропоную. Це напрямок повністю зміни, руйнування і нової побудови напрямку нової побудови інформаційної політики. То, що сказав Іван Михайлович, ми живемо у сторіччя цифрових технологій, і ми їх не використовуємо. Це в першу чергу, що я пропоную от саме в цьому напрямку. Це викорінення явищ цензури. Це націоналізація медіа, які собі прихватизували колись, знаєте хто. Це є підтримка на національному рівні незалежних медіа та інтернет-ресурсів. Тоді буде формуватися культура, тоді буде формуватися духовність. Це підтримка, це зараз потрібно завершити процес роздержавлення місцевих ЗМІ, тому що в кожному районі є малесенька газетка. Як ми донесемо інформацію до районів? Навіть про вашу програму. Це так само цей напрямок потрібно включити. І розвиток національного та кіно та телевізійного виробництва, держпідтримка цієї галузі повністю. Тому що у нас абсолютно відсутні україномовні фільми, у нас відсутня взагалі якась ідеологія на рівні телебачення, куди ми йдемо. Оцей напрямок, на мою думку, він є важливий, він стосується всіх оцих чотирьох, що ви перелічили. Пані Світлана, дозвольте вам заперечити, коли ми говоримо про роздержавлення, це ми далі ставимося до держави, якоїсь надбудови над нами, і не хочемо повернути для, скажімо так, для народу. Фактично, ми ж будуємо державу, і якщо ми зараз говоримо, зараз взагалі Україна знаходиться в такому стані, в нас ще залишилися совковий цей державоустрій, і ми зараз можемо принципово будувати
зовсім іншу державу. Коли ми говоримо про інформаційні цифрові технології, це фактично ми можемо інтегрувати участь кожного громадянина в будь-якому державному рішенні. Чому? Тому що якщо раніше треба було поки донести голос громадянина до Києва, це треба було кілька днів, зараз це 2 секунди. Тому зараз ми маємо можливість сформувати таку державу, яка може принципово відрізнятися як від того ж устрою, який є в нас, так і від того устрою, який є і в Америці, і в Швеції. Тобто ми зараз маємо унікальні можливості переосмислити формат державоустрою, і ми маємо відчувати, що держава – то є ми. І всі державні інституції – то є наші. Влада – то є в нас, а решту когось ми беремо менеджерами, які виконують ті чи інші функції. Функції судді, функції банкіра і так далі. Але він виконує для нас. Тобто держава має бути в нас, і ми це маємо усвідомлювати, не тільки відчувати, а усвідомлювати. Добре, що буде? Ще раз приєднуюсь до подяки спецпідрозділу «Сонечко» Віктор Жербицький за початкування такої серйозної доброї справи, як формування програми до окупації. Моменту, коли вона оприлюднена, це вже не ваша програма. Це вже загальна програма. Тому питання і пропозиції не до них, а до нас усіх. Чого ми хочемо досягти, щоб аудиторія, яка нас слухає, бачить і буде переглядати, щоб вона теж долучилася до формування цієї програми. Це вже програма має бути загальною, яка має врахувати всі плюси і мінуси, врахувати можливі помилки, спрогнозувати, змоделювати і сформувати таку програму, яка буде загальною, цікавою і, саме головне, результативною. Тепер конкретно по програмі. Ця програма названа «Програма деокупації України». Програма деокупації – це як частина великої трансформації існуючої в нас країни з державою очоленою, олігархами і чорзнаким, що там, в правильну країну, країну для людей, для українського народу і інших народів, які проживають разом з ним, з нами на цій території. Це є частина цієї програми. Тому загальна програма перетворення країни в правильну країну, справедливу країну, вона є трошки ширшою. І так ми розуміємо, що це є програма деокупації, як програма вирішення найбільш критичних, найбільш важливих, найбільш екзистенційних питань, які сьогодні існують в Україні. Тобто ті, які загрожують нормальному існуванню країни і нашого народу. Це є програма про це. Єдине, що хотів би додати до цієї конкретної програми, що тут треба б загострити більш питання нашої протидії країни і народу, незрозумілої сьогодні органів влади, протидії агресії Росії, Московії, і їхніх колаборантів і союзників, які є в Західному і Східному світі. Її треба б доповнити. Доповнити тим, що добитися в будь-який спосіб, примусити президента, Верховну Раду і уряд виконати ті дії, які передбачені Конституцією України. Дії відносно воєнного стану при фронтових територіях, повного розриву ізоляції від Московії як страшенно дикого і загрозливого утворення на сході від України, повної мобілізації економічних, ідеологічних, культурних, політичних, інформаційних та інших ресурсів на боротьбу проти агресії. І так має тривати довго, все суспільство має бути мобілізовано, всі сектори української економіки і українського країни мають бути мобілізовані на боротьбу з агресором. До тих пір, поки останній квадратний метр землі, окупований сьогодні ними, на сході чи в Криму, не буде звільнений від окупанта. Це треба доповнити, там цілий комплекс питань. Що стосується більш широкого питання глибоко-філософського ідеологічного деокупації, правильно, деокупація починається з звільнення свідомості, розуміння, знань, звичок, побутових до побутової культури, не кажемо про глибинну етнічну культуру, треба звільнити. Українці 350, хто 300, хто 350, хто 400 років, в залежності від території, знаходяться весь час в окупованому стані. Держава завжди належала ці 300-350 років поперемінно в руках, в управлінні різних окупантів. Московитів, поляків, угорців, румун, австрійці, монголи. Тобто, ну це далі було.
ми весь час знаходимося під окупацією. Держава завжди була ворожа до українського народу. Вона була представником інтересів і влади окупанта. І в нас усіх, незалежно від того, усвідомлюємо чи ні, у нас ставлення до держави як до ворожого утворення. І от правильно було помічено, що держава – це є наш орган управління, який має служити нам. Ми маємо сприймати органи держави як органи, які нам служать, нами поставлені, виконують нами поставлене завдання, контролюються, призначаються, знімаються нами, а не вороже утворення. І в такій державі ми зможемо доручати цим органам ті функції, які сьогодні ми їм не можемо доручити, тому що там одні вороги сидять. Ну, не одні, але переважно. І діють вони по-ворожому до нашого елементу. Тому звільнення, перше, нашої свідомості, деокупації нашої свідомості, не просто рабської, а свідомості колонізованого народу, розуміння функції народу як основного, хто дає завдання, контролює і зміщує і оцінює роботу органів влади, оце є найважливіший принцип деокупації. Звідси йде наступний крок. Ми маємо знайти, підняти і розставити на відповідні посади і на відповідні пости людей, які здатні творити країну з новими органами державного управління в інтересах українського народу. Це теж не так просто. Українці, на жаль, за 350 років звикли весь час до когось пристосовуватися. То до окупанта, то до хорошого сусіда, який допомагає виживати в умовах окупації, то ще до якогось незрозумілого місії. І нам теж треба звикнути до того, що ми маємо усвідомити, що будувати щасливе майбутнє нашу країну для нашого народу, ми можемо тільки розраховуючи в першу чергу на сили і потенціал українського народу, підняти його з глибин, розкріпостити потенціал українців і на базі цього збудувати правильну державу. А по ходу знайдемо союзників, ворги і так є. Знайдемо союзників, з якими ми зможемо далі захоплювати нові і нові території інтелектуальної, культурної і іншої середовищ по світу. Да, це теж важливий елемент деокупації. Крім свідомості, крім нашого сприйняття держави, деокупація наших можливостей. В кожного є величезний потенціал. Українці як нація дуже талановита і дуже потенційно здатні. Але от розкріпостити нас від усіх цих проблем і дати можливості наш потенціал реалізувати, це теж дуже важливий елемент. Як це робити? Це теж окремий сектор, треба тут із психологами, із культурологами, із істориками в першу чергу, ну і з нами практиками, хто десь колись щось робив для того, щоб вибудовувати правильні системи, мотиватори і заборони на пасивність діяльності. І саме головне, для того, щоб ми збудували ту правильну державу і провели всю систему глобальну, глибинну, інтегровану деокупації українців в себе на своїй землі, нам треба залучити до цієї роботи як можна ширше коло наших українських громадян. А щоб їх залучити, оце дуже хороша ініціатива, що ми сьогодні обговорюємо цю програму деокупації, їх треба залучати до усіх справ, які тільки ми починаємо, плануємо чи проводимо разом. І по ходу залучення, по ходу їхніх пропозицій, обговорень будуть проявлятися ті люди, на що ми сподіваємося, на активну позицію наших глядачів і співчуваючих, ті люди, з якими далі можна буде формувати організації, органи і поступово програму втілювати в життя. Тому активна позиція людей як елемент деокупації, залучення їх до роботи, щоб не можна було профілонити, пролежати, просачкувати і чекати, поки хтось збудує правила, принципи і саму державу, щоб кожен мусив, зобов'язаний був участвувати в цій роботі. Дякую. Доброго. Працюю, де? Працюю, то я щось сам себе не чую. Доброго дня, хто мене чує. До всіх, і моє прізвище Шишкін, хто не знає, зовут Віктор Іванович, я також от долучився до обговорення цієї ініціативи з боку Сонячок. І про що я хотів би почати, не з юриспруденції. Ми сьогодні почали говорити з освіти. Чому з освіти почали? Тому що без освіти не буде ні держави, ні суспільства. Початки української державності, як правило, ініціаторами були освічені люди. Всі гетьмани України, гетьмани війська Запорозького, як мінімум, були освічені люди. В кількох вузах вчилися по тим часам, якщо це вуз підходить до того часу. Володіли кількома мовами,
Значить, і навіть писали цілі конституції, які потім за аналоги брали інші, які перебрали на себе, я маю до французькі просвітителі, перебрали на себе пальму першості нашої. Але достатня чи недостатня освіта? Сьогодні кожен другий сьогодні юрист ходить і показує диплом про те, що він має. Я про юристів, аналогічно можна сказати, фінансистів, економістів. Показує диплом, що він закінчив якийсь елітний літарний вуз. Але коли я хожу в суди і дивлюся, як всі освічені з дипломами юриста прокурори, адвокатам менше претензій вже у мене, прокурори особливо, судді, значить, я освіти в моєму розумінні не бачу. Освіти мало. Повинен ще бути просвітлі. А просвітлені оці от люди, тобто, треба, щоб вони не лише були освічені, вони просвітлені мають бути. От я думаю, що, наприклад, гетьман Пилип Орлик був просвітлений, бо він написав Конституцію. Думаю, що і Богдан Хмельницький був частково просвітлений, бо намагався вибороти українську державність. Тобто, от це є. Але для цього ми повинні виходити з наступного. Для чого це нам потрібне просвітлення? Ми сьогодні говоримо про деокупацію, але ми ще не знаємо, що таке слово окупація. І відсюди ми повинні розшифрувати деокупацію. І тут мова йде про дві окупації – внутрішнє і зовнішнє. Ми повинні переконати наше суспільство, в першу чергу, якщо не готові сьогодні погодитися, що є зовнішня окупація, то далеко не всі просвітлілись в розумінні, що в нас є внутрішня окупація. Але для чого от тут ми зібралися не лише там поговорити з приводу цього документа і звернути увагу нашого суспільства, хто бажає брати участь, а пролунало наступне, в тому числі слово «демократія». Я весь час, ну, коли був і молодим студентом, і молодим юристом, і вже пізніше думав, чим відрізняються ці два слова – демократія і республіка. Нібито про одне і те ж. Публікус – це те ж саме, що демос, там латина, а там грецька мова. Значить, кратос – там влада, а там просто додається ре, тобто ділу. Значить, виявляється, що це слова все ж таки відмінні. І в чому ця відмінність? От сьогодні я зараз повернусь якраз у Віктора Жердіцького про лунало, коли він казав, що да, знайшлись у нас пасіонарії, сонечки, вони це написали, а далі це вже документ не їхній, а чий? Наш спільний. От отсюда демократія – це механізм приведення когось до влади, всього-навсього. А республіка – інструмент, механізм. А республіка – це зовсім інше. Республіка – це спільна справа. Тобто справа стає спільною, навіть якщо підняли прапор пасіонарії, потім цей прапор стає спільним для всіх. Якщо в кожного в голові, в його ментальності не буде розуміння, що це спільна справа, і справа пов'язана з управлінням, і справа пов'язана про турботою, і про державу, і про суспільство, і справа пов'язана з турботою з приводу кожного громадянина всього. І от якщо ми не розуміємо, що це спільне право, ну, умовно, я не буду дискутувати, скільки нас мільйонів, ну, візьмемо ту офіційну статистику, що от 40 мільйонів є, значить, вірно-невірно, ми не будемо, ще раз повторю, дискутувати, то справа всіх 40 мільйонів повинна бути пов'язана з побутовою будівництвом нашої державності і з побудовою взаємовідносин між членами суспільства. Чому недаремно дискутується питання суспільного договору? А от суспільний договор – це є республіка. Це є спільна справа, тобто люди суспільно, все суспільством. 40 мільйонів індивідумів домовились між собою, що вони укладають відповідний договор, відповідний документ про своє наступне спільне життя. Спільне життя – це все одно. І в тому числі сюди включається як один із механізмів, це механізм управління. Він лише один, всього-навсього одна із складової, тобто організація влади. Це всього-навсього один із елементів, а не сама ціль і не сама значення.
І тоді, коли ми зрозуміємо оці от і ці явища, що це спільна справа, і вона пройде через наші мізки, серце, печінку, всі м'язи, значить, і відсюди ми вийдемо вже на розуміння інших дефініцій, от які тут закладені, дефініція окупації. Коли ми розшифруємо, особливо для, ще раз повторюю, що таке внутрішня окупація, і ми тут побачимо ворога, який нам утворив внутрішню окупацію, спільна буде справа ліквідації цього ворога або усунення. А у нас інколи внутрішній ворог більш небезпечний, ніж зовнішній, тому що він допомагає зовнішньому ворогу утворювати зовнішню окупацію. Я думаю, що якщо нас багато хто чує, то не лише від нас, в даному випадку пасіонарями виступили сонечки, не лише від нас вимагати, щоб ми щось допрацювали, щоб ми щось доробили, а самі включатися як в спільну справу і брати всьому участь. Ми просто от зараз перші, хто пішли під танки. Значить, але повинні і інші ходити під ці інтелектуальні танки. Дякую за... Я би запропонував пані Любі, ну, ви далеко від нас, в Рівному, але так близько, начебто поруч. Іване, я висловлю також свою точку зору, що нам потрібно позбавитися від рабської психології. Якщо пам'ятаєте, з чого почалася ця рабологія? Ну, мабуть, нашої християнської релігії, тобто в Біблії записано, що ми є раби Божі. І я з дитинства, ще була малесенькою, питала сусі, а чому у Бога раба, адже не буде рабів, у Бога можуть бути діти, і таким чином моя бабуся, вона навіть не знала, що мені відповісти. Дійсно, нам навіть зараз, на сьогоднішній момент, багато, особливо в селах, у проповідях священиків чують, що вся Бога, вся влада від Бога, що ми маємо бути покірними, і дійсно нам потрібно позбавитися від цієї психології. Стосовно утворення держави, наприклад, ця влада, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада, як ми її називаємо, ні адміністрація президента, вони до нас не хочуть дослухатися. Вони живуть в своєму самими ж створеними світі. Ніяких реформ на користь народу за 26 років я не пам'ятаю. Жодна реформа не привела до покращення як життя народу, так і України, розвитку України в цілому. Таким чином ми маємо створити в першу чергу умови, які б надали, тобто якщо ми є народ джерело влади, які б надали б нам би народу дійсно приймати активну участь у побудові цієї держави, тобто кожна згідно право обирати і має право бути обраною. Насправді у нас немає 6 років до влади, навіть шляхом виборів до Верховної Ради приходили ті чи інші корумповані, як клани, так і окремо олігархи або їх протеже, і проста, чесна, порядна людина не мала можливості прийти як і в органи місцевого самоврядування, так і до Верховної Ради. Можна я ще продовж того, що сказала пана Люба, пані Люба, от вона сказала, що в релігійних догмах чи документах написано «раб Божий». А оце є та ментальність, яку нам нав'язали. А чи дійсно це так написано? Чому от я ніяк не мог зустрітися з релігіозними діячами і поспілкуватися на цю тему? Один мій знайомий, який є з України, але сьогодні живе на Кіпрі і став кіпрським громадянином. І опанував новогрецьку мову, новогрецька офіційно називається, а не грецька, як в нас тут. Він сказав, що в тому, а до речі, інколи дискусія йде між католіками, православними і іншими християнськими напрямки, це кіпріоти якраз православні. Тобто в системі навіть православ'я, він говорить, що переклад невірний. Що от там, де він перебуває, і де використовується в богослужінні новогрецька мова, вживається слово «дитя Божє», а не «раб Божий». Так хто нам нав'язав рабську філософію і на якому етапі її нав'язали? Може, Візантія, може, Московія нав'язала? Я не готов сьогодні дискутувати, може, я помиляюсь і може, він помиляється. От хотілося б це питання задати тим, хто перебуває в зоні постійної релігійної діяльності. Це дійсно так, така є помилка?
Бо я можу посилатися лише на того моєго знайомого, який сказав, володіючи новогрецькою мовою. Я би хотів прокоментувати от вашу пропозицію щодо от другий, четвертий пункт Б і В, створення умов. Я запропонував і Денису, він погодився включити в цей проєкт. Мова йде от про створення умов, це щоб не держава тільки дбала і от було таке, як кажуть, савдепівське мислення в людей, що держава за мене все має зробити. Ні. А власне, держава забезпечує умови, а вже людина, вона вільна і вона створює собі і матеріальні блага, чесно, справедливо заробляє, і також духовно, культурно розвивається. А щодо інформаційної от політики, як на мене, це от у шостому пункті Денис вдало відобразив ідеологічний от напрямку, це виховання нації переможців. Тобто далі вже можна деталізовувати, і я з вами абсолютно погоджуюсь, і такі фільми, як, я ще, правда, не дивився «Кіборг», але от я думаю, от такі фільми, треба більше знімати фільмів. Так, і зокрема, спілкуючись з істориками, відомо, що у нас, наприклад, є багато славних сторінок з козацькими перемогами. Не тільки битва під Берестечком, річниця, а є дійсно багато перемог наших військових. Тобто треба такі славетні історії знімати про це. І я, от, знову ж таки, повертаючись до наскільки деталізувати цю програму, окремо винести інформаційний напрямок, тобто створення як інформаційної кібербезпеки, так само інформаційно-психологічний аспект, що виховання має бути нації переможців. Ось, і тут, і тут, так, це все в комплексі, ми не можемо тільки якимось одним рухом, це в комплексна дія, і так само, як ви казали про цю от рабську психологію, от, з релігійного, наскільки це, звідки це закладено. Тобто ми можемо торкнутися культуру, яка була ще до хрещення Русі, яка більш древня, тобто там був, таке ж, також є знання, яке ми повинні використовувати. Ось. І щодо програми, в мене от питання до всіх, хто нас спостерігає, до присутніх, чи варто вказувати тут дати, терміни? Як програма, вона має бути розрахована на коли розписана, хто виконує суб'єкт, хто буде виконувати, та дати. Коли кінцевий термін, дедлайн? Буквально коротенько по термінах, поки це проєкт. Ми забуваємо, що це проєкт і це спільна дія. Ну і коротенький коментар на рахунок ідеологічного напряму і на рахунок Б, пункту Б, розділу Б, пункту 4. Кожному громадянину створити умови для чесного та справедливого збагачення і В, кожному громадянину створити умови для культурного духовного розвитку. Ми на прошлому тижні обсуждали в одному товаристві на прес-конференції безумовний дохід громадянина за рахунок НАДР, за рахунок 13 статті Конституції. Це теж треба додати. Ну і зараз Володимиру. Дякую. Володимир Тетерук, головний редактор телеканалу IUA-TV. У мене кілька рефлексій, бо вже багато людей висловились, і, зокрема, пані Любов, пан Руслан, пан Денис. Знаєте, у Жванецького в період перебудови була така репліка, каже, всі закликають вичувати з себе раба, каже, ви ж не боїтесь, бо це ж подвоїться населення, яких всіх прогодуємо потім. От, а тепер з приводу рабів Божих. Знаєте, оця дискусія, оця нав'язана меншовартість, вона ж глибоким корінням. Я от пану Віктору сказав, монголо-татар, він каже, далеко. Повість временних літ. Пам'ятаєте, коли йшла дискусія про те, перекладати на слов'янську мову Біблію чи не перекладати? Що було? Там вже ціла партія, яка вийшла, каже, да ми прості, да нам до дідька воно не потрібно, ото хай греки грецькою мовою нам, а священники тоді були грецькі, от грецькою мовою читають, а ми будемо слухати і лоба бити.
Відчуваєте рабську психологію? Небажання думати вже тоді є. І це велика партія, на яку звертають увагу історики. І вже Нестор літописець застерігає від цього. Так що в нашій рабській психології, на жаль, коріння дуже довге. Тепер про освіту. От освіта – то дуже великий, важливий момент був. Педагог. От педагог давньогрецької – це раб. Це раб, який виводив до школи юнаків, стежив, щоб вони виконували завдання, стежив, щоб вони були охайно одягнені, стежив, щоб вони себе гарно поводили. І як антитеза педагога був вчитель. Він давав знання. І до вчителя було неоднозначне ставлення держави, бо ми зараз про державу нашу успадковану будемо говорити, як політичного інструменту. Вчитель готував потенційних бунтарів, які ставили дуже багато незручних питань, які здатні були аналізувати ту ситуацію, знаходили однодумців, і відбувалося те, що в історії відомо як революція, бунт або там, та чи інша зміна системи. Так от, Україні бракує вчителів. Наша система освіти, успадкована від тих давніх часів, є педагогічною. Нас вчать шанувати державу, нас вчать там кланятись чи пропускати когось вперед. Це важливі речі для держави, це важливі речі. Але без вчительства не буде майбутнього. Тому от як змінювати систему освіти, це я так загальними мазками кажу. Просто треба пам'ятати, не педагогіка змінить, а вчителювання. Вчитель мудрий той, який йшов колись по село, йому кланялись. Кланялись не тому, що він був паном, а просто з шанування до цього. І от, коли ми беремо це за основу, ми тоді розуміємо, що тільки по кількох фронтах діючи, це економіка і пошук людини, власника відповідального. Ми можемо багато людей знайти, які зараз залюбки скажуть, да, ми за розпаювання землі, і вже порахував, що він там за 2-3 тисячі доларів продасть, купить собі цю машину євробляху, і все. Далі він не мислить. І він буде апологетом продажу землі. Нам потрібно просвітницька ця робота, пояснювати. Пояснювати взаємозалежність, що ти сьогодні купиш євробляху, а потім твоя дитина не буде мати майбутнього. Вона в селі почне пити денатурат, там якийсь стекломой, наркотику і помре. Думай про це, будь відповідальний. І тому в нашій програмі, коли ми будемо говорити і думати кожен пункт, чи то про оборону, чи про освіту, чи про охорону здоров'я, чи про право, чи про інформаційну політику, я просто всіх закликаю намагатися думати от синтезовано, бачити всю в цілому картину. І тоді в нас буде дійсно є шанс цю зробити програму у нас у всіх. Тому що, я ще раз повторю, вже озвучену тут ідею, що сонечки стали ініціатором, але вже вона набуває розвитку. Ідея починає володівати масами, да. Тому я радий долучитися і всіх закликаю, але от хотів би, щоб ми не забували, намагаючись навіть конкретний якийсь момент, дуже уважно дивитися, як він буде, наскільки гармонійно він буде вписуватися в той глобальний контекст. Доброго дня, Горбаченко Сергій. Дивіться, я хотів, як кажуть, дещо узагальнити, можливо, по філософству. Ми кажемо про окупацію, деокупацію, і як наслідки у нас там багато політиків люблять говорити про боротьбу з корупцією. Але є мета, чого нас окуповують, і який механізм вчинення тих же самих корупційних дій. А саме це те, що ми дійсно дуже багата країна, але нав'язане нам оце поняття меншовартості призводить до того, що ми не можемо, як ну, сподіваємося, що нас хтось там звільнить, освободить, там поведе, але ми повинні саме це осознати. Ось детально ми обговорювали теж питання щодо тих же територіальних громад, і саме з метою якою зробити, порахуватися, як кажуть, скільки у нас населення, і облікувати ті національні багатства, ресурси. І щоб вони, якщо є загальнонаціональними, за рахунок загальнонаціональних багатств, які саме є метою тієї ж окупації, тих же ж корупційних дій, тих же чиновників, створити, як кажуть,
благосостояння народу. І це воно зрозуміло, бо якщо вже буде ідентифікація, ми персоніфікуємо всі ресурси, ми будемо бачити, скільки загальний потенціал нашої країни. І саме тут же ми будемо бачити, що українець, він дуже багатий, він заможний, йому не треба там йти в ту чи іншу, як кажуть, вибирати той чи інший вектор руху, там на захід, що там на заході нам поможуть, чи без російського газу ми там не проживемо, замерзнемо. Ні, ми зможемо, ми дійсно дуже багаті. І ось, якщо ми тільки почнемо себе, як кажуть, цінувати, тоді у нас дійсно ми побачимо, хто у нас окупував і навіщо він це зробив. І це, як кажуть, знищить саме всі ці, як кажуть, механізми. Володимир Тетерук зачепив питання, пов'язане з землею. У нас тут слабо відображено, чи взагалі не відображено, але ми можемо якось думати про це. Але я хотів би ще нагадати, тут і нам треба виробити філософію щодо землеволодіння в Україні. І через призму 13, і через призму 14 сучасної статті Конституції, щоб її тільки так звані реформатори не викинули в наступних змінах до Конституції. Але давайте тут і подивимося на філософію. От, вірно сказав, от мені дадуть шматок землі, завтра що хочу з ним зроблю. Зовсім невірно, якщо говорити через 13-ю. Більш того, значна частина нашого населення, яке ми називаємо, що вирослі совка, а давайте згадаємо совок по землі. Ну, не будемо пізніші, а лозунг 17-го року, який большевики вкрали у есерів, і сказали «земля крестьянам». Так, я скажу, як він лунав. Не «земля селянам», а «земля крестьянам», як він лунав. Лозунг некомуністичний, це був есеровський лозунг. А якраз Українська партія есеров була дуже впливова партія. До речі, мало хто знає, що на броненосці Потьомкіни востаннє подимала Українська соціал-демократична партія. Був лише один там большевик, якого якраз і застрелили. А всі були це есери. Значить, то я до лозунга. Вдумайтесь філософію цього лозунга. Не земля всім. І навіть не земля селянам, як це звучить українською мовою, якщо перекласть крестьянин, а земля крестьянам. Статус крестьянина, якщо говорить знову язиком північного сусіда. Статус того, хто не лише сидить на землі, а хто обробляє, працює на землі. Ведь в селі живуть і вчителя, про що сказав, тільки що Володя в селі живуть, і батюшка в селі живе, і коваль в селі живе. Але там мова йшла не про всіх, хто живе в селі, а крестьянам. Тобто ті, які лише обробляють землю і використовують землю як засіб виробництва. Надо нам подумати про цю філософію. Коли ми сьогодні говоримо роздати там землю чи прихватизувати землю, вибачайте, це шкідливо державний і шкідливий антінародний лозунг. Якщо вже говорить про роздачу землі, і земля як форма виробництва продуктів, то мова йде лише про тих, хто працює на землі. Навіть на цій есеровсько-большевіцький лозунг треба подивитися з точки зору іншої філософії. Філософії збереження української землі як колиски українства. Земля фермером, правильно? Так. Хто працює, той володіє. Важливо, щоб це був українського громадянства, щоб він був. Так. А обов'язково, виключно. Але так. Українство. Мені дуже сподобалося, як сказав Віктор Іванович про режим внутрішньої окупації. І щоб стосовно деокупувати Україну, це справа всього нашого народу. От. І тому в мене пропозиція до військового напрямку дати народу такий механізм, це право на зброю. От. Бо негідники, вони завжди матимуть зброю. Злодії, бандити і так далі. І треба дати простим людям механізм себе захистити. І тоді ніколи ніхто не зможе узурпувати владу. І люди не будуть йти з дерев'яними щитами, з дубинками на кулі, які в них випускають з боку правоохоронців, захищаючи бігового президента. Тобто нам потрібна своя друга поправка. А ніхто не випускає.
правильно. Так, бодігарди. Тобто своя друга поправка нам потрібна. Дякую. Мабуть, доповню пана Володимира, він сказав про відносно педагогів і вчителів. В принципі, така сама ситуація з лікарями. Чому? Тому що саме слово «лікар» походить від слова «розказувати», «обманювати», на жаль. А слово «доктор» йде від слова, власне, «вчити». І тому зараз, коли ми говоримо про ті реформи, які йдуть у сфері охорони здоров'я, в принципі, на жаль, вони дійсно великою частиною більше приносять шкоди, чим користі. Ми зараз, сімейні лікарі Києва та Київської області, в принципі, висунули ідею стосовно того, що ми будемо разом з пацієнтами робляти концепцію охорони здоров'я, яка має бути прийнятна і для лікарів, і для пацієнтів. І тоді, в принципі, якщо ми знайдемо ту форму, яку буде задовольняти обидві сторони, а це фактично всю Україну, ми просто донесемо її до керівництва країни, не до влади. Влада буде у нас. В 2014 році доказали, що консолідований народ – оце є влада. І повага у нас до держави є. У нас немає поваги до багатьох чиновників, які, на жаль, зараз діють у владних кабінетах. Це друге питання. Ми разом з нашими пацієнтами виробимо концепцію, скажемо, заставимо їх прийняти, і тоді, в принципі, будуть всі сторони задоволені тим, що робиться в Україні. Оптимісти ви. Відносно права на зброю, це правильно, тут сумніву немає, але це не мотивація, для чого вона потрібна, воно не зовсім згідно з вами. Право на зброю – це як обов'язковий елемент гідної, вільної людини, здатної і зобов'язаної захистити себе, родину, край і державу. Право на захист, ну, інколи не зовсім захист, але це як право вільної, гідної людини і відповідальної людини, відповідального громадянина. А от нам, от знову прозвучав елемент, щоб не йшли з дерев'яними щитами проти тих, кого треба знести. Задача деокупації – збудувати державну систему управління такою, щоб вона не була антагоністичною, мало того, щоб не була антагоністичною, щоб вона взагалі не мала можливості ніколи чинити щось проти інтересів народу. Щоб не було необхідності застосовувати цю зброю при наявності прав і користування цією зброєю. Нам треба поміняти нашу психологію. Не просто ми раз там якийсь час вибираємо, когось туди послали, потім думаємо, як його зразу зняти звідти, бо він вже пограбував все, що можна пограбувати. Ми маємо створити таку систему, щоб ми його перед тим, як туди послати, він знав, що його чекає, тільки він перший раз зробить щось неправильно. І ця розплата, чи зміщення, чи ще щось, виникає моментально. І що йому робити, яку державу будувати, республіка, спільна справа, ми спільно визначаємо, яку державу, на якому рівні, з якими пріоритетами, цінностями, а він тільки йде туди служити. Він служив своє, отримав медаль чи інше якось, гонорове заохочення від суспільства, повертається назад в суспільство, але йде тільки служити, а ні в якому разі панувати над нами. Одна маленька фраза з того, що сказав Віктор в дискусії зі зброєю. Це дійсно, зброя у народу повинна бути більше для захисту, ніж для нападу. Але стоїть питання, вірно сказав Віктор, щоб влада навіть в якоїсь віддаленій частки її тіла, ні, навіть в мізках у ній, в думках, во сні, не було нічого такого, щоб можна розглядати, як замах на права людини. Давайте згадаємо, що написано в декларації, Всесвітній декларації прав людини щодо права народу на повстання. Там же не написано, як право народу повстання, повстання як сама цель. Там же написано дуже важливе формулювання. Воно спрямовано до влади, а не до народу. Що влада, державна влада, з правами людини себе повинна так поводити, щоб людина не вдалася до повстання як останнього захисту своїх прав від свавілля влади. Тобто там розглядається як елемент, конкуруючий елемент, що там написано, ти
дурна і антінародна влада повинна не ущемлювати права народу. Якщо ти ущемлюєш права народу, у народу виникає право на повстання. От той наш сьогоднішній Порошенко, який закінчив Інститут міжнародних відносин, нехай прочитає ще раз, 20 раз декларацію, вас не перевернеться, і прочитає її преамбулу, якщо він не може прочитати цю декларацію, то хоча б преамбулу, і вдумається в філософію тих слів. Це спрямовано йому, а не комусь іншому. Ну, він себе повинен поводити так, щоб не виходили люди з щитами проти влади охоронців, а не правоохоронців. Я хочу підтримати, от у нас є ж перший пункт ідеологія, саме ідеологія людини, вільної людини, вона і буде підштовхувати, що якщо людина знає свої права захищені, вона знає взаємовідносину прав і обов'язків між людиною і державою, вона буде спонукає їх, я кажу, прошу. Чиновником. Ну, в Конституції написано про державу, я по Конституції відштовхуюся. І в цьому випадку дійсно, у нас, якщо людина, як україноцентрист і людиноцентрист, що у людини найголовніше її права, її здоров'я, життя, її право на освіту, на гідне лікування, на будь-що, але право. І, можливо, саме от ми говорили, чи треба ще один розділ включати правовий. Правовий треба, скоріше, віднести до ідеології. Якщо людина буде знати ідеологічно підковано, що це її законне право, не бути скотиною, яку по незаконній тій мобілізації погонять в антитерористичну операцію, будуть залучати, а воєнний стан не введений, при цьому економіка не переведена на штати воєнного часу, і виходить там без зброні волонтери везуть до цього часу все на одну нульовку. Ну, ж, в принципі, теж збираємося, і скільки ж ось цього перед Новим роком, туди ж волонтерів поїдуть. А це саме ідеологія. Ну, і це, я думаю, що найголовніше, ми тут якраз допрацюємо у цьому напрямку по правам людини і по ідеологічному напрямку. Я хотів би додати, по-перше, пані Люба, я дуже вам вдячний за те, що ви сказали. Дійсно, на своїх виступах, навіть коли спецпідрозділ «Сонечко» їздив на підтримку Михайла Саакашвілі, то коли я мав можливість взяти слово, то я завжди казав, що українець – це не раб Божий, це дитина Божа, тому, власне, я не хотів вписувати цей пункт, але зараз, усвідомлюючи те, що дійсно я тут маю прихильників, я пропоную в ідеологічний розділ так і додати, що українець – це не раб Божий, а дитина Божа. Це буде теж маячок для справжнього громадянина. Тому що, ну, такої фрази ви ніде. У нас завжди є, що там, ну, всі ми любимо Бога, всі ми готові поклонятися. Ну, тобто, я пропоную додати оцей пункт про те, що ми дійсно діти Божі, а не раби. По-друге, я хочу відрефлексувати теж стосовно, тут говорили про освіту, так чи інакше, але я викладач за освітою, да, історик за освітою. Я вам хочу сказати, що, на мою думку, у нас почнуться якісні зміни в освіті. В першу чергу, якщо ми зробимо і започаткуємо таку систему, коли приберемо контролюючі органи в освіті, от в принципі приберемо, знищимо повністю, але за рахунок тих грошей, які вивільняються від контролюючих органів, зробимо настільки високу зарплату викладача, що от тоді він сам буде, тобто, а оця надвисока зарплатня викладача, вона стане стимулом. І тоді не треба слідкувати за викладачем. Нехай, якщо він хоче пити горілку або курити з студентами, що інколи буває, нехай. Але він буде знати, що студент, який підростає, він бачить, ага, Вася курить разом з студентом, ну, умовно, да? І от цей Вася стане стимулом, цей Вася скаже, що ні, я буду інакшим, я буду кращим. І от якщо ми підемо за такою схемою, то от тоді ми з одного боку прибираємо репресивний апарат, який нам, викладачам, каже, що там, от, наприклад, мені особисто казали, да, що там стільки-то часу ти повинен витратити на якісь певні терміни, стільки-то на щось інше, да? І от немає викладача як вільної людини. Викладач повинен діяти відповідно до програми. Але, ну, кожен справжній викладач, я вам скажу, що от заходиш в аудиторію, жодної однакової аудиторії немає.
десь хтось втратив більше, хтось вивчив більше, комусь треба десь посилити, а десь послабити. І от тільки надвисока зарплатня, вона стане стимулом, ну, принаймні, одним з стимулів, разом з правильно розробленою і державною ідеологією, який виховає оцю націю переможців. Тому друге, що я пропоную, так і написати в ідеологічному розділі пункт, який би говорив про те, що держава відмовляється від репресивних органів в освіті і контролюючих на користь надвисокої зарплатні викладача. Це буде стимулом, знову ж таки, для викладачів підтримувати цю програму. Я думаю, що цей напрямок, ну, він цікавий для обговорення. Ну і, власне, от цих дві пропозиції. Відрефлексую на останню пропозицію. А хто буде виконувати контролюючі органи, якщо не наші державні органи, яких ми з вами маємо поставити? Хто буде виконувати контролюючі функції? Щоб в Закарпатті діти, які закінчують школу, знали українську мову. Щоб історики викладають на Сході, була історія української, а не придатком колоніальної російської, підколоніальної російської території. Хто буде це контролювати? Для цього розробляється державна програма політики в сфері освіти. І, ну, я ж не кажу, що повністю 100% знищити всіх. Я кажу про те, що кількість керуючих установ, їх повинно бути значно менше. І регламентація того, що повинен робити вчитель, вона повинна бути значно менше. У нас дуже все зарегульовано. Я кажу про це. А про те, що повинна бути державна політика, ну, в будь-якій сфері повинна бути державна політика і контроль, да. Але я ж кажу, що просто розмір цього контролю і вплив на викладача, він повинен бути значно менше. Пані Люба. Я б хотіла б внести стосовно землі, що земля не повинна бути товаром, але вона розпайована. Таким чином має створений бути земельний банк, зроблена належна землі. Кожен селянин, який хоче і має право дати землю, він має продати її, але земельному банку. І вже територіальні громади мають проводити жорсткий контроль, надаючи в оренду жорсткий контроль за дотриманням як кисневого обміну, так і застосування тих чи інших хімічних препаратів. Тобто раз назавжди має бути крапка. Українська земля – виключно власність народу України. І все. Вона не може бути товаром, як не може бути товаром наша рідна мати. І друге питання. Напрям україноцентризм. Але, якщо ви пам'ятаєте, у нас в наших паспортах колись була національність. В радянські часи проводили статистичні дані стосовно того, згідно національної приналежності, скільки інших займано і тому подібне. У нас планомірно спочатку була забрана графа національність і було вказано чоловічий чи жіноча стать. Начебто і так не зрозуміє на фото жінка чи чоловік. Дуже важливо повернути графу національність, це те, що я ще, коли вона зникла, навіть не хотіла брати свій паспорт. Де? Чому у мене немає моєї національності? Я є українка. І кожна людина має знати, тобто її корені. Чи це поляк, чи це росіянин, чи це білорус, чи будь-хто, якої національності має знати дитина своє коріння, успадкувати, хто він. У нас є багато шлюбів, і, мабуть, дитина, досягши повноліття, вона має право обрати, хто вона за національною приналежністю. Чи якщо в неї тато росіянин, мама Україна, навпаки, дитина має вибрати, хто вона в душі. Її національність – це дуже важливо, тому що україноцентризм, без знання, скільки у нас є в процентному відношенні України, цього немає, ми не знаємо. Таким чином, у нас чому? У нас внутрішня окупація, тому що, я знову ж таки скажу і, можливо, отримую багато критичних зауважень, але у нас одна, найменша національна меншина, склад якої, мабуть, у населенні України 0,1%, фактично вона узурпувала всі гілки влади, як в адміністрації президента, як у Верховній Раді, так і в Кабінеті міністрів. І в тому числі, я вам скажу, що це відбувається і на місцях. Навіть у нас є такий гіркий приклад узурпації певною меншиною у громадській раді при обласній адміністрації. Дякую. Пан Руслан. Мені так пригадалося, ну, мого віку, товариші знають, друзі, знають рідки, хай Чабану всі гукнули і так далі по тексту. Тобто
громадяни, ну, тоді громадяни вибирали людину, яка буде представляти їхні інтереси. То, що ви говорите, хай держава. Тобто ми доручаємо державним інституціям якусь функцію. Ми можемо доручати її в ширшому аспекті, можемо доручати в меншому. Але для цього повинні бути свідомі громадяни. Коли ми зараз говоримо про територіальні громади, фактично у нас людей в громадах, які відчувають себе громадянином і готові брати участь у виконанні управлінських функцій у громаді, ну, може, є 5-10%. Решту, користуючись переданими повноваженнями на рівні територіальних громад, зберігаючи повністю вертикаль влади, керівництво, не влада, керівництво тими представниками, які очолили територіальні громади, вище керівництво держави фактично розбазарює комунальну і державну власність. Тому без принципового виховання свідомого громадянина ми свідому державу для вірніше, народ, який має свою державу, ми не побудуємо. Я хотів би просто підтримати пані Любов, бо це дуже важливий момент. Спочатку прибирається національність, потім стать, да? Потім які всі стають якимось гермафродитами, бісьознаким. Я пригадався Довженко, у нього там в одному з творів батько і син стоять і сплавляють ліс по Десні. І він каже, он орловські сплавляють. А той син слухає, каже, орловські сплавляють, а ми, тато, хто? Каже, а ми мужики. То, щоб ми от, не ставали мужиками, це дуже важлива річ, мати таку національну самоідентифікацію. Тому дякую, що ви підняли і порушили цю важливу проблему. Я коротко. Я все ж таки хочу, щоб правовий напрямок був доданий до програми і не включати його в ідеологічний. Тому що, от, наприклад, в ідеологічному напрямку, наприклад, українська нація є засновницею та материнською нацією більшості європейських націй. З цим важко не погодитися. Але якщо тут буде поруч стояти потім, що потрібно вести суди присяжних в усіх справах, крім імпічменту, ну це буде якась каша. Тому окремим пунктом додати правовий напрямок, як пропонує наша громадська організація. Дякую. Також буквально коротенько закликаю всіх доєднатися до розробки цієї програми деокупації і зрозуміти, наскільки вона має бути в себе вміщати інші напрямки, як освітній, медичний, як були пропозиції щодо освіти. І щоб всі також подумали, мені здається, варто подумати над питанням, що коли буде програма створена, то її треба буде виконувати. І хто і як має бути виконувати деокупацію нашої батьківщини. Коротенька репліка стосовно того, чи треба окремий напрямок, чи достатньо буде в ідеологічний. Ми не говоримо зараз про деталізацію, там, про механізми, тобто у нас є мета, а деталізація певної розшифровки там програми, це вже який механізм, тобто він може мінятися. Ми можемо змінюватися, тобто ми до цього прийдемо. Але дати, я кажу, напрямок, чи ми ось по національності, я згоден двома руками повернення, бо саме з такого маленького кроку ми будемо знати, як персоніфіковано, до якої нації ми відносимося. Стосовно землі, земля – це один із ресурсів загальнонаціональних. В Рівненській області менше, і пані Любов знає, земель там сільгосппризначення, але дуже багато, але це ресурс багатий бурштином, який також є загальнонаціональним. І ось спочатку треба зробити аудит всього, і кажуть, подивитися на ту ж нашу програму, дякуючи сонечкам, вони як підштовхнули. Але випрацювання у нас кожним разом змінюється, вона суттєво відрізняється від тої першої програми, яка у нас була. І тобто ми все одно прийдемо, і вже дискусії в меншому колу, ми вже будемо бачити, куди включати, чи треба окремо, і що буде виглядати в тому правовому. По праву, я ж кажу, є право в медицині, в соціальній сфері, в освіті, нема різниці. Якщо ми там будемо деталізувати, як навіть Денис сказав вже по освітній програмі, тобто ми, вона буде дуже велика, і люди не зрозуміють, вони просто, як кажуть, ми забалакаємо саму програму і йдемо якісь дєбрі.
От коли мене людина каже, що обов'язково треба включити, я просто передам слово. Може, ще раз підкреслю. Право – це як базова частина нашої гідності. Тобто ми, коли я один, то, скажімо так, я орієнтуюся на свої бажання, на свої, то, що я хочу робити. Коли ми живемо в суспільстві, ми, скажімо так, укладаємо суспільні співвідношення. Це, власне, є право. Якщо ми не будемо орієнтуватися на наші суспільні права, формувати наші суспільні права, їх усвідомлювати. Друге, коли ми говоримо держава, це частина наших Богом даних прав, які ми передаємо комусь, хто каже, я буду виконувати функцію лікаря. Ну, тобто, ти маєш певну освіту, людина довіряє, і я виконую якісь ними покладені там функціональні обов'язки. Тобто, пан Іван каже, я буду виконувати функції менеджера по економіці. Має освіту, ми йому довіряємо. З нього завтра запитаємо, як він виконує. Але це є наші права, які ми комусь довіряємо. Ми маємо відчувати свої права, маємо відчувати, що ми частину прав передаємо тим чи іншим службовцям, державним службовцям, і без цього усвідомлення ми не побудуємо праву державу. Тобто права, верховенство права, якщо ми хочемо, щоб у нас в країні було, то нам потрібен правовий напрямок. Дякую. Дякую. Ну, ми вже більше години в ефірі, і це вже забагато. Тому я думаю, так, ми залишимо на наступну нашу зустріч. І все ж таки ми на наступному тижні, так щоб ми, як і спочатку казали, щотижнево зверталися. Але я ще раз хочу наполягти на тому, що якщо це програма деокупації, вона повинна містити саме ці пункти по деокупації. Якщо це програма розвитку України, це наступний крок. Не плутайте це. То я б уже теж почав би казати репліки. Ви кажете працівник освіти чи працівник медицинської сфери. Тоді давайте казати вчитель чи доктор і розберемось термінологією. І якщо ми будемо казати про це вже повинно піти не в деокупацію, а в розвиток. І от саме так там записати, вже такими жирними вже літерами записати, що головне в кожному напрямку, щоб ми вирощували людину, зращували людину, яка може думати, і яка має право на власну думку і вдосконалення. А країна, а держава чи державні органи, вони задають напрям, який ми формуємо. І надаємо їм право задавати цей напрям. А без творчості ми нічого не зробимо. Ми будемо гарною нацією чи побудуємо програму майбутніх роботів, але не людей. Без творчості ми не люди. От саме це буде відрізняти майбутньому роботів від людей. Це право чи здатність на творчість. Ну а зараз дякую нашим глядачам, всім дякую за участь, дякую за увагу. Ті, хто нас дивляться, чи будуть дивитись. Ну і до наступних зустрічей. До побачення.